Максим Стоялов, кінопродюсер в ранковому ефірі нашої програми. Доброго ранку. Ну, незважаючи на те, що власне ранок, будемо говорити про жахи. Бо особисто у мене складається таке враження, що в Україні надзвичайно популярні саме фільми жахів. Їх знімають більше за все. Почнемо з того, що взагалі український кінематограф за незалежності почався з фільму жахів «Штольня». Отак от. А є якась специфіка, скажімо так, хорор-фільмів в Україні? Хто хоче, тот знімає. Жанр, він різнообразний. Не можна казати про те, що жахи знімають найчастіше? Ні. Основно знімають, бувають драми, комедії. І дуже популярно у нас в Україні – це серіали. Ну, серіали, зрозуміло, тому що вони приносять гроші, якщо говорити про повний метр. А, знову ж таки, якщо говорити про українське виробництво і ті фільми, які, ну, слід, скажімо так, чекати в прокаті, що це за фільми, на які можна звернути, власне, увагу українців? От, скоро вийде «Сторожова застава», це фентезі-фільм, дуже крупний там бюджет і дуже багато часу цей фільм знімали. В скором времени он должен выйти в кинотеатрах. Что за фильм, про что? Фэнтези. Про маленького мальчика, который попадает в прошлое. И там уже дальше я не могу рассказать, потому что я не продюсер этого фильма. Я просто знаю, что будет скоро выйдет этот очень интересный проект, и я его на него пойду обязательно. А якщо говорити про ті фільми, над якими ви зараз працюєте? Это у меня в основном сейчас киноальманах «Тьма», в которых... Вот я сказала «Жахи». Ну, я не знаю, пойдет в Украине или нет, но то, что уже за границей, его мы покажем. В Европе, в России и в Америке, если получится. Давайте тоді про кіноальманах. Чого так в Україні ні, а в Європі там та? Ну, що так відбувається-то? Ні, в Україні ми покажемо, ну не так сильно. Тобто невідомо, чи сприймуть українці. Кіноальманах, це у нас в Україні такого ще, мабуть, не було. Приймуть, не приймуть. Ага, а в чому особливість кіноальманаху? Ну, це, я так розумію, перший у нас в Україні кіноальманах ужасів. Ага, ну тобто кіноальманах, це значить, що багато, коротких? Там буде, так, 4 фільми короткометражних. Ага. Це «Два білети на тот світ», «Щулан», «Во мраке» і «Спять». А вже точно розумієте, що в Європі, там, в Америці? Так, вже ми договорилися, супродюсер Буланкін, він з Росії, ми з ним вже сотрудничали, показували фільм у нього на фестивалі «Капля зона» і також в Мілані показали. Тобто там, а є взагалі різниця того, як сприймають подібні речі, там, кіноальманахи на одну тему за кордоном і в Україні? Мені здається, що кіноальманах останній, який я дивився, до речі, з жахів, це, по-моєму, «Зло» він називається. «Зло», «Зло 2», «Зло 3», да, там американський фільм, є таке. Аматорське... А чого так багато жахів навпроти? Аматорська зйомка, наскільки. Да, у нас, кстати, от в фільмі «Во мраке», це одна із робот, яка входить в кіноальманах, де я режисер, ми робили в такому же амплуа, як знімали з телефонів, знімали з різних камер. Як в реальному часі люди попадають в дуже страшне місце, і їх хтось починає вбивати. А ти запитуєш, чого може не прийти? Тому що, ну, а взагалі, от є сприйняття різне жахів в Україні, там, за кордоном, в Європі, кіноальманахів жахів? Тяжело відповідати на цей питання. Тобто таких якихось там спостережень не було? Поки ні, тому що в цьому році я так і починаю працювати в цьому жанрі. Основному я працюю з фантастикою. У нас сейчас готовится полнометражный фильм «Энтропия». Мы делали промо, ищем инвесторов. И планируем его снимать в Америке. А, до речи, оцей альманах где снимали? В Мелитополе. Это только не снимали. Это уже страшно. Снимали в «Мраке». Это именно вот эту короткометражку мы снимали в Мелитополе. А потом в Запорожье снимали. Вот это «Лопмлин». Мельница вот эта заброшенная. Нам сказали, что уже не закинуто, да? Нам сказали, что там есть призраки. Мы ходили ночью, там снимали, призраков не застали. Ну, кто-то стучал там на потолку, кто-то там нас пугал, я не знаю, кто там был. Ну, мы с собой работе, привезли, да? Это мы, наверное, всех там испугали, мы с собой привезли петлю, кровь,
ну, Батафорскую. И это, у нас еще как-то были такие моменты, когда то камера выключилась, то почему-то оператор забыл как бы аккумулятор. И когда мы еще ехали туда, на машине ездили, авария случилась и пробка. Мы очень долго застряли, мы не могли приехать вовремя туда, на Луфрин. Я думал, все, это какие-то мистические силы, нас останавливают, не дают нам снимать. Ну, как-то сняли. Конечно, было много трудностей, препятствий. А акторів для... А актеры у нас непрофессиональные, мы брали как бы с улицы. Искали через социальные сети, Facebook, ВКонтакте, в Одноклассниках. А, очень интересный такой у нас был актер, это Сергей Лузан, очень талантливый. Ему реально надо сниматься в кино, потому что это он реально спас весь проект. Ага, ну а загалом не складно працювати з акторами, аматорами? Вообще, ну, как я режиссер, я привык, когда импровизируют. Я не хочу, чтобы как бы от сценария, когда они идут, вот это как бы неживое вот это общение, что, знаете, такое бывает. А когда человек, они чувствуют, они вникаются в это, они хотят это почувствовать, я ему вот объясняю, тут реально есть призраки. Тут реально может что-то случиться. И они начинают это думать, они начинают себя перекручивать и в это верить. И вот это мне нравится. Но потом, когда мы приехали обратно в Мелитополь, им было уже тяжело. Они там, вот эта атмосфера там жутко была. Ну, в этом Лапнине. Вот, всю ночь снимали, бегали по этим там отверстия, дыры вот эти. И они как бы боялись упасть. И они, это реально в камеру было видно, вот эти страхи. А потім приїхали до спокійного Мелітополя, ну, і а ми приїхали, приїхали в Мелітополь, от там ми приїхали на заброшене здання, почали там знімати. А потім актер, один актер, це Юра, він пропав на неділю. Ми думали, о, прокляття фільму, все, пропадають актери, не дозвонились, ніяк не можемо, ну, на зв'язь вийти. Все, я вже, о, яка фігня случається. Потім він з'явився, сказав, извините, я потерял телефон, давайте снимать. Мы поехали эту настройку, а стройку уже разобрали. Тобто фильм на... Не, ну мы еле с горя пополам там как-то досняли, старались брать такие панорамы. Ну мы же ночью снимаем там в основном. На машине ездили туда где-то в 8-9 часов собирались и туда до 2 часов снимали. Ну, творчо страшна робота, скажімо, ну, так. От ще один є проєкт, ну це вже не касається кіноальманаха, це веб-серіал «Район тьми». Ну, він знімається в Росії. Дуже цікавий серіал. Я як там піар-менеджер, мені інтересний формат. Я би теж хотів такий в Україні запустити. Ну, от бачиш, на нашому... все одно ж дуже багато виходить, що якихось таких, тому що емоції легше викликати жахами, тобто через страхи, ну, краще, легше зацікавити аудиторію. Ну, хорори важче знімати. Ну, ну я скажу, що це тяжко знімати, да. Ну, ми взяли от коли в «Мраке» знімали, тому що, ну, кожен режисер знімав окремо свої роботи, ну, для кіноальманаха. Ну, от два, зараз скажу, два білети на той світ. Он снял, его сняли еще до «Кіноальманах». Потом мы как бы, человек очень как бы, был заинтересован, мы начали сотрудничать, и он дал добро на то, чтобы «Кіноальманах» пошла эта работа. А Сергей Даровский, режиссер, мы в дальнейшем будем тоже сотрудничать, я надеюсь на это, потому что очень талантливый режиссер. Его многие работы, там он сейчас снимает и клипы. Очень талантливо. И вот этот фильм, мы два билета на тот свет, мы отдельно будем от «Кіноальманаха» будем его продвигать на фестивале, а за рубеж будем отправлять. Очень перспектива есть в этом плане. И также другие работы, которые тоже готовились для «Кіноальманаха», мы будем уже отдельно тоже выпускать как-то на фестивальные показы. А от щодо того, цей «Кіноальманах», він є прибутковим? Ні. Взагалі кіно – це збуткова якась така сфера. Ну, ні, ну ви ж знімаєте. Ви ж якось маєте, ну, хоч, не знаю, ну, щоб дітей годувати, себе годувати. Там, я зарабатую на хліб, це тільки от продвіження піаром. А в даний момент, як продюсер, якщо ці проєкти, вони ще не готові. О якому заробітку можна говорити, то що це як в будущому ляже карта чи ні? Ну, може, не ляхти, звісно, хто це, ну... Как бы я в себя верю, я знаю, что вот «Энтропия» — это очень хороший проект. Я верю в режиссера, мне очень, как бы, я его поддерживаю. Ну, как бы я за свои услуги, конечно, беру деньги, но таких режиссеров, как «Энтропия», я только как бы рад поддерживать бесплатно, потому что я верю в то, что проект, он очень
покажет себя в прокате. Угу. А вот еще у нас, кстати, есть «Бойцовая воля», фильм про бои без правил. Да, но это больше триллер, да, я так разумею? Нет, это ну, как бы триллер, это драма. Угу. Про парня, который защитил девушку, но его как бы подрезали, и он попал в больницу. Угу. Очень интересный фильм. Я его планирую, как бы, тоже хотел бы его в Украине показать. Но режиссер с Урала, и как бы, наверное, не получится здесь его показать. И... Є взагалі, от, до речі, такий нюанс, зрозуміло, що з прокатом там, російських фільмів в Україні буде yeah. важко, складно і, можливо, не буде ще дуже-дуже довго. Щодо мережі, наскільки, наприклад, українське виробництво, або ну, українське, да, будемо говорити про українське виробництво, uh-huh. готове до того, аби викладати свої роботи в мережі для вільного доступу, для вільного скачування, головне, ну, за такою приміткою, головне, аби режисер розвивався, або головне, щоб кіно в Україні було. А смотрите, вот к своей работе как продюсер, вот мы вот есть в интернете этот фильм ужастик «Чулан», угу. короткометражный. Мы он специально был создан для Ютуба. Потом же, ну, просто людям очень понравилось, стали писать: "О, как хорошие комментарии", и мы решили его киноальманах. Мне очень как бы и сама эта работа тоже нравится. А какие еще фильмы? Готові викладати? Чи... Уже, ми вже це тобто... викладаємо, да, і безплатно, совершенно, хто хоче, смотреть. Але ж тоді провалиться прокат українського. Ні, ну ми ті викладаємо, ті, які роботи, які чисто знімали для того, щоб опита і то, щоб посмотрети, як піде зрителям, понравиться, не понравиться. Ну, увидимо, реакція нормальна, положительна. І ми продовжуємо, вирішили зробити, як би, в сеть кинотеатров запускать такие мы проекты сейчас снимают. Именно вот этот киноальманах «Тьма» мы хотим запустить в кинотеатрах. Но там, к сожалению, как бы это у нас будет в этом плане как бы множество. И мы, наверное, не сможем заработать с него никакие деньги. Ну, только потратим на то, что на рекламу больше. Ну, может таки быть, что потрапит він в прокат український в кинотеатр? Я партнер международной организации «Cinemahall». Может, вы слышали, Илья Свиллер, президент. Я планирую отправить на, как бы, заявку к ним. И если они дадут добро, мы покажем в Украине. Все зависит от них. Ну, власне, я думаю, що в будь-якому випадку варто, ну, варто робити, варто дивитися, чи хоча б цікавитися тим, що відбувається в українському кінематографі. Ну, тим більше, що виявляється, що кіно в Україні є. Чесно, воно навіть не так далеко від Запоріжжя, як здається. Я не пам'ятаю прокатних фільмів українських, які мені би сподобались. Ну, от «Тіні незабутих предків». Я не дивилася, чесно кажучи. Я дивився. Ну, Петрович, ну, тому що, я тобі скажу чому. Тому що, от, до речі, це, ну, проблема. Мені здається, що дуже якийсь такий дірявий сценарій. От, ну, не знаю. От, тому що наші, от, чому в Україні так плохо з кінематографом? Тому що не вірять в наш кінематограф. А якщо виходить якесь кіно, вони бачать тільки мінуси. А тому що там немає спецефектів. От, ну, Петровичу потрібно же ж, чому подобаються людям трансформери чи там останні зоряні війни? Мені не подобаються трансформери. Мені подобається, коли немає, ну, сюжет не дірявий і розвиваються персонажі. Оце головне. А коли я тобі пропоную подивитися такі фільми, ти кажеш, що вимкну оте от, то, що ти дивишся. Ну, це не цікаво. Он же режисер Лобомир Левицкий був в Одесі на його мастер-класі. А он рассказывал то, что вот этот фильм, когда он снимал, и кадры он там друзьям, по-моему, показывал, или фильм полностью кому-то там показывал, и сказали ему: а что ты в Голливуде этот снимал фильм? Он говорит: да не, я его снимал в Украине, вы ребята. Но его нахвалили на то, что он, картинка была голливудская. Ну, картинка мне, например, сподобалась. Как бы, а вот все какие-то моменты, сценарий, он тоже очень долго его писал, пока его, он показывал инвесторам, они, тоже был такой кропотливый труд, и как бы вот... Кому-то понравилось, кому-то не понравилось. Ну, я би не сказав, що мені там аж повністю не сподобався. Ну, якби не зацепило, щоб я Петрович, ти тут до чого? Ну, я не знаю, я хочу українського кіно, яке я буду. Ну, от, зніми. Я тобі так скажу. Візьми і зроби, і зніми фільм. Ні, в принципі, люди же йдуть, платять гроші. В принципі, як-то в якому-то смислі і прав. То, що вони хочуть ожидання свої оправдати. Ну, к сожалению... Поводир, ну, український фільм. О, Поводир, і, кстати, Поводир мені сподобався. Ну, може, вам просто... буде цікаво, є, вийшов новий фільм «Осінні воспоминання».
В общем, я сам смотрел этот фильм и в городе своем показывал. И советую его, кстати, может, и есть уже в интернете, нет, или в кинотеатрах у вас в Запорожье, я не знаю, показывают его или не показывают, посмотрите. Это про солдата, который из зоны АТО вернулся, он, я так понимаю, получил ранение, и он, получается, ему город его, как Донецкий, был захвачен, ему туда нельзя возвращаться. И он хочет на войну вернуться, ему как бы врач не разрешает и дает ему возможность, там через друга работу ему дает, и он какое-то в село устраивается, и там начинает жить. И там закручивается сюжет на том, что он, они, получается, тот хозяин, где он работает, влюбляется в одну ту же девушку, которую они находят в лесу, беженка. Зараз Максим тобі розкаже всю... Ні, я не буду розказувати далі. Зрозумів, що нема там дірявого сценарію. Ні, там очень интересно, там очень, кстати, очень... Ще раз назва фільму? «Осенні воспоминания». Можна посмотреть где-то в інтернеті, я не знаю, в кінотеатрах є у вас. Ти заспокоївся, є в Україні кіно. Ні, я цікавлюся. Я, наприклад, нерівнодушний до кінематографа, і мені цікаво, от, наприклад, «Поводир» мені сподобався. Загалом же ж, да, в принципі, українці готові, якби, чи не готові. Ну, не знаю, він окупився від «Поводир», наприклад. Я як-то не слідив за... Я ж якби не продюсер цього фільму, я не слідив за цим. А якби я знаю, що там актери дуже цікаві були, і... Кто-то из Великобритании, как актер, имя забыл, но очень, кстати, очень профессиональный. На высший такой мастер-класс бы им надо давать у нас в стране, как они сыграли. Это гениально. Я пропоную все ж таки зупинити розмову про вподобання Петровича в кінематографі. Знову ж таки подякуємо Максиму Стоявову за те, що завітав до нас, приїхав до Мелітополя, і маємо до чергової рубрики переходити. Я, до речі, пропоную подивитися передбачення на день сьогоднішній в гороскопі під якісну музику.